Вона побудована на честь перемог Наполеона. Велична та неповторна тріумфальна арка. Її прикрашає 128 гравіювань із назвами найвидатніших битв та оточує 100 тумб на честь 100 днів правління Бонапарта. Вона майже два століття була символом Парижа. Та не пережила мітингувань жовтих жилетів, які треті вихідні страйкують проти підвищення цін на пальне. Вандали вторглися у приміщення музею, розбили статую Наполеона і розписали графіті, стіни арки та інтер'єри. Можливі збитки оцінюють в 1 мільйон євро. На сьогодні відомо, що у протестах бере участь понад 100 тисяч людей. Затримано більше як 400 протестувальників, 130 потерпілих. Із них 23 поліцейські, троє загиблих. Французький уряд розглядає питання про введення в країні надзвичайного стану. А тріумфальну арку закрили для громадськості та розпочали відновні роботи.